Доброго дня. Ми поважаємо позицію блоку Петра Порошенка і вимагаємо поважати нашу позицію. Також ми підтримали президента у підписанні Мінських угод, а тепер настав час їх виконання. А саме припинення вогню, відведення військ агресора і відновлення контролю над кордоном. Для внесення змін до Конституції щодо децентралізації необхідно 300 голосів у Верховній Раді. Понад з 80, з яких ми готові дати від нашої фракції при умові зобов'язання Росії виконати базові принципи Мінських угод. І це політична позиція партії «Народний фронт», яку очолює прем'єр-міністр, який чітко висловився за необхідність початку процесу розробки нового основного закону України – нової України з новою Конституцією. Ми цінуємо сарказм керівника фракції блоку Петра Порошенка, але вважаємо, що його треба залишити до кращих часів. За економічні реформи в країні відповідає і уряд, де міністр економічного блоку від делеговане від фракції блоку Петра Порошенка, а також і Національна рада реформ, яка персонально очолюється президентом України. Щодо пропозицій про звіт уряду, прем'єр-міністр і уряд готові вкотре прийти і прозвітувати перед парламентом. Але прозвітувати повинні і всі міністри уряду, а також і коаліція на предмет дотримання коаліційної угоди і підтримки уряду. Не треба боятися народу України, тому що саме цей народ обирав і президента, і цей склад парламенту. Не бійтесь українського народу. Хотілося б ще зауважити щодо ще одного важливого моменту. Ми не можемо просуватися у напрямку реформ без негайного проведення суддівської реформи. Фракція «Народного фронту» розробила законопроект про внесення змін до Конституції у частині судочинства. Основна його ідея – це повна заміна усіх суддів України і спрощення системи судоустрою. Ми за оновлення всього суддівського корпусу. Це означає, що разом зі змінами в Конституцію повинен бути ухвалений і новий закон про судоустрій з чіткими критеріями, переатестацією, набором нових суддів, а відповідно і оновлення всього складу суддів. Також у парламенту повинно залишитися право висловлення недовіри Генпрокурору. Тому спільно з президентом і фракціями необхідно внести поправки до конституційних змін та чітко виписати дорожню карту з основними принципами нового закону про судоустрій, який вкотре, підкреслюю, повинен прийматися і вступати в силу одночасно зі змінами в Конституцію. Дякую.